коли ж, які оптимальні дні і оптимальні умови для того, щоб вибрати чосник з нашої грядки. Найоптимальніші дні для прибирання чоснику з грядки – це є 20 числа липня. Ну, якщо літо посушливе, це трошечки прискорюється цей процес. Вибираємо ми його швидше. Але так, як зараз, в даний час, вибирається він в оптимальні дні, це 20 числа липня. Цього року, знову ж, багато людей каже, що чосник, багато чоснику погнило, вже викопали люди чосник. Але це не залежить, від, напевно, не стільки від того, що дощова погода, скільки залежить від сорту чоснику. Бо, наприклад, у мене чосник, він ще нормальний, зовсім не прогнивший. Викопувала кілька чосників, кілька головок, бачила, що він не гниє, значить я його залишила і викопую 20-го числа. А сусідка, в неї інший зовсім сорт, і вона вже викопала, в неї половину чоснику прогнило. Як же ж ми бачимо, по яких ознаках ми маємо знати, що чосник вже готовий до викопування? Коли ваш чосник ріс, ви його підживляли з ранньої весни, і вже літом, в червні, коли він вас почав випускати ось такі стрілки, я думаю, що ви знали, що треба було їх обламувати. Але обламавши отакі всі стрілки, я завжди залишаю 2-3, для того, вони в мене як індикатор. І я по них визначаю, чи можна викопувати вже чосник, чи ні. Знаєте, на початках вони ось такі зігнуті, закручені спіраллю, оці стрілки. А тоді ви дивитеся, якщо ця стрілка, вже от тут бачено на ній, випрямилася, і ось на тій коробці отака є тріщина, коли вона розтріскується, знайте, що це час викопувати ваш чосник. Раз тут вже достигло те насіння, воно вже і спіле, і коробочка тріскається, значить і ваша головка чоснику, і ваші зубці чоснику вже також готові до викопування. І ще, по погодних умовах ви дивитеся, якщо ж все ж таки вам треба швидше викопувати чосник, ви викопаєте кілька головок, ну, в будь-якому місці, на грядці. І дивіться, якщо ось ця шкірка, вона легко відстає, легко знімається, значить чосник готовий до викопування. Оця шкірочка повинна вам легко зніматися. А тепер, дивіться, хочу вам показати, яка різниця в тому, коли стрілка обрізана. Отут, бачите, тут я обірвала стрілку, а отут стрілка не обірвана. Подивіться ось на цю головку чоснику. Так що результат наяву. І хто вважає, що тих стрілок не потрібно обривати, то я вважаю, що він помиляється. Бо такі усі поживні речовини йшли в ось цю головку, а тут пішло воно в насіння. А тепер хочу вам ще розказати такий секрет. Ну, може, не всі його використовують, але ви бачите, ось в цьому листі, отут листя, тут воно ще ж таке, тільки зверху воно сохне, тут воно ще зелене. Коли та головка в землі, і ще відбувається фотосинтез, тут поживні речовини йдуть. І для того, щоб наша ось ця головка набрала побільше поживних речовин, ми будемо за тиждень до викопування ми в'яжемо гудзи, ну, вузли, можна казати. Ось так, в'яжемо отакі гудзи. І так все листя на грядці перев'язуєте в гудзи. Поживні речовини, листя, оце, чому кажуть, що цибулю потрібно пригинати? Цибулю ми пригинаємо для того, щоб вона, а чому пригинаємо? Знову ж таки, щоб поживні речовини більше йшли в саму цибулину. Так і чосник. Ми його не пригинаємо, а ми зав'язуємо гудз. Листя, щоб поживні речовини з цього листя йшли нам всі. А тепер про зберігання. Особисто я ось такий чосник в'яжу, не обрізаю. Ось цього всього я не обрізаю. А в пучки зв'язую по 10 штук. Я собі в'яжу в пучки і підвішую десь в якомусь приміщенні, яке не, де немає палючого сонця, а прохолода і провітрювання. Не закрите приміщення глухе, а де те приміщення, яке провітрюється, прохолодне, підвішую так, щоб до повного висихання. Тоді ось ці стебла висихають, бо ж бачите, оці вже вони сухі, а в цьому ще треба йому висохнути.
то ті стебла висихають, і вже аж тоді я їх, вже коли повністю стебла сухі, тоді я їх вже обрізаю і вже тримаю в ящиках. Ну що ж, дівчата, я думаю, що ви скористаєтеся моїми порадами, вчасно викупаєте часник і бажаю вам гарного урожаю.